Сделай его на весь. Пам-пам-пам, и перешел в бег, хорош, Сим. Давай. Да, вернулись. Сим ушел. Да, дал ты. Я не знаю, что это за результат, если...
якраз так. В тему цих невідпусків в клубі прибуває передостанній гравець, останній це буде Батагова. Ага. Ліоні вже. Якщо ти цю тему будеш обігрувати, то...